Приємно, що все ж знаходяться люди, які, не дивлячись на великодні свята, можуть завітати до нас о 7-й годині ранку, потішити нас своєю присутністю, а також принести з собою багато цікавого, про що ми зараз і будемо говорити. Так, сьогодні ми будемо спілкуватися про міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв «Закарпатський Едельвейс». І у нас в гостях сьогодні президент цього міжнародного конкурсу-фестиваля мистецтв «Закарпатський Едельвейс», секретар творчої спілки Асоціації діячів естрадного мистецтва України, лауреат міжнародних конкурсів, заслужений артист України Сергій Барвік Карпатський. Доброго ранку. Сьогодні в нас Уляна Донецька, це студентка Ужгородського коледжу культури та мистецтв. А сьогодні в нас в гостях Давид Блонар, який вже закінчив минулого року, закінчив цей фестиваль. Це випускник цього фестивалю, які зараз будуть брати участь в цьому конкурсі фестивалю мистецтв. Так? Ось вже майже частину інформації Антон вам і сам розповів. Доброго ранку, наші дорогі гості. Отже, пане Сергій, 12-й міжнародний фестиваль, тобто не вперше. Ви вже, як то кажуть, так вправно вже керуєте організацією цього фестивалю. Давайте трошечки повернемось, можливо, трошки в історію, нагадаємо, з чого все починалося, як все починалося і хто стояв біля витоків цього фестивалю. Добре. Ну, з вашого дозволу скажу, Христос воскрес, дорогі краяни. Сподіваємось, вони відповіли. А все розпочалося у 2006 році, виникла ідея про новий конкурс, багатожанровий, тобто там є хореографія, вокал, інструментальна музика, театральний жанр, цирковий і так далі. От. Була моя ідея, мою ідею підтримав президент творчої спілки Асоціації діячів естрадного мистецтва України Віктор Герасимов. І так народився новий на Закарпатті міжнародний конкурс, фестиваль дитячого, юнацького, молодіжного мистецтва «Закарпатський Едельвейс». І скільки було людей тоді, от в першому конкурсі, скільки було зареєстровано, в першому конкурсі, пам'ятаю, в першому конкурсі було понад 200 чоловік, не так багато зразу. Але, ну чому, це досить така, ну, велика кількість людей для першого. Скажемо так, що, я так вже наперед скажу, що за ці 11 років вже понад 7 тисяч учасників пройшло через наш конкурс, уявляєте собі. І все починалося, там, скажімо, Україна, Росія, там, Словаччина, тобто 2-3 країни було. От учасників. Тепер до 7-8 країн. Ну, це я трошки пізніше розкажу. Хотів вам сказати, що першим головою нашого журі був відомий музикант на весь світ, герой України, народний артист, лауреат Шевченської премії Анатолій Тимофійович Авдіївський, котрого в тому році не стало. От, ну, хотілося б, так сказати, згадати це ім'я. Віддати шану. Віддати шану, це видатна людина. Я так швидко скажу. Другим нашим головою журі на протязі цих років був так само герой України. От, народний артист Радянського Союзу, СРСР колись. Да? Зі всіми цими регаліями це Дмитро Михайлович Гнатюк. Це відомий співак, так, оперний у всьому світі. Так само, вибачте, в тому році пішов. От, недавно була річниця, ми шануємося. Третій наш герой України – це генеральний директор, головний керівник Національного заслужено-академічного ансамбля танцю «Мірського», тобто головний колектив танцювальний. Він у нас був, ну, щоб я вже завершив про голові. І тепер ми запросили цей раз на місці Анатолія Тимофійовича Авдіївського працював новий головний генеральний директор і головний керівник – це Корінець Зіновій Михайлович, він теж народний артист, регалії має, але він бувший керівник Закарпатського заслуга академічного народного хора, уявіть собі. От, тобто традиція приходу і так далі. Так що приїжджає знову керівник на такому рівні. Ну, я не буду називати всіх. Дійсно, люди це всеукраїнського і навіть всесвітнього рівня, відомі. Я зараз не буду перераховувати, знаєте, всіх наших, скажімо, членів журі, але є члени і представники із Закарпаття, Словаччини, Угорщини. Тобто ті журі міжнародні також. Так, з тих країн, котрі приїжджають учасники, є члени журі. А що це дає конкурсу? І взагалі в мене таке питання, а в чому важливість проведення таких конкурсів? О, чому потрібно це робити? Чому ось уже 12 років поспіль ви не полишаєте цю справу? В чому для вас особисто важливість цього? Ну, я вам скажу так, що вперше це пропаганда, скажімо, української пісні, танців, мистецтва, в першу чергу закарпатського, скажімо так далі. Да? От, що я не буду казати, що це виховання молоді, підростаючих, тобто, щоб вони поважали, любили свій край, свою музику українську в першу чергу. От. А це, якщо міжнародний, ви розумієте, все це несеться в ті країни. І повірте мені, що
закарпатська пісня, закарпатський танець. Я говорю, в першу чергу, дуже полюбляють у всьому світі, не тільки на Україні, чи в сусідній Словаччині. У нас є дзвінок від нашого глядача. Доброго ранку, Христос Воскрес! Христос Воскрес! Я щиро вітаю у студії і ведучих, і гостей. Дуже раді, що в Ужгороді я сама місцевий житель. І не молодий, і знаю, в нас багато всяких конкурсів, виставок, фестів і всього-всього. Я дуже рада, що Ужгород відроджується. І що в Ужгороді буде відновлюватися культура словацька і українська закарпатська. Я щиро вітаю вас із святом. Але, наскільки я знаю, можливо, я вже неправильно вихована, у хаті чоловіки завжди знімають шапку. Вибачте. Дякуємо вам за телефонний дзвінок. Дякуємо, ну це студія, а тут інші порядки. Я вибачаюся, ну два слова скажу, хай це мені жіночка пробачить, але це такий імідж творчий. Як безумовно, в хаті і в гостях. Ну так це образ і артист. Це образ, знаєте, такого, бо я сам виконавець і так далі. Я з таким образом виходжу на сцену, так що вибачте, але коли буду в гостях, у вас обов'язково без калапа. Добре, ми приймаємо це до уваги. Хочеться звернутися також до наших молодших гостей. Пані Уляна, ви зараз навчаєтеся, і які бачите для себе перспективи, і чому вам цікаво брати участь у різних конкурсах? Що це вам дає, як такому, можливо, молодому артисту, який тільки розпочинає свою діяльність? Ну, взагалі, в коледжі я навчаюсь на режисурі, не музикант. Не музикант. Так. А ансамбль мені якраз дає можливості розвиватися музичну сторону. Розвиватися, співати, брати участь в конкурсах, виступати на сцені. Також деякий підробіток маємо. Виступаємо з ансамблем. Ну, все це взагалі зовсім нормально. Я знаю, що молоді люди, їх дуже заохочує матеріальна сторона. І інколи пізніше з такого і починається справжній розвиток артиста, коли він відчуває, що своїм талантом він може не тільки потішити себе і людей, а може також і заробити собі гроші. Це досить така непогана справа, на мій погляд. Давид, і на твою думку, як ти вважаєш? Ага, в нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброго ранку. Так, Христос Воскрес. Здравствуйте. Ви знаєте, у мене такий буде вопрос. Будуть ли серед членів журі і приглашаєте ли ви нашу легенду закарпатську? Це Іван Попович, це перший вопрос. Другий вопрос. Ви говорили про церковне направлення конкурсу. От мене більше інтересує іменно дрессировка, да, это направление. Вот если у нас, например, в Украине свой появится юный или молодой Куклачев, который, вы знаете, занимается дрессировкой и котов, и собак, то какие основные требования к конкурсанту, это первое, и используете ли вы среди животных тоже в цирковом направлении именно диких животных, то есть такое случай есть, но я не говорю там про львов, там, возможно, ведмедей и так далее, пожалуйста. Да. Дякуємо за запитання. Да. На жаль, до сьогоднішнього дня у нас були представники циркових колективів, але в основному це були акробати, гімнасти. От. Поки що, вибачте, животними ще не дійшло, але ми були б раді, знаєте, щоб появився такий учасник чи учасники, і дресировщики і так далі. Поки що такого не було, на жаль. Будуть якісь майстер-класи від досвідчених, від професіоналів, наприклад, від вас, будуть на цьому фестивалі? Обов'язково. Тобто... Завжди, коли проходять такі конкурси, і наші, і подібні, завжди майстер-класи проходять по вокалу, по інструментальному мистецтву і так далі. Тому що до нас приїжджають викладачі, доценти, професура. Із Києва, зі Львова в цей раз. От. Хотів би сказати, є така фішка, щоб я не забув, вибачте. Uh-huh. Значить, цей раз вперше у нас будуть участвувати китайські учасники. Ого! Тобто географія просто... Географія стає ще ширше. Уявіть собі, що це буде китайський хор. Uh-huh. От. Ну, це студенти Національного педагогічного університету імені Драгоманова. Uh-huh. Всі вони там, всі китайці. От. Плюс є два піаніста, співачка. Уявіть собі, як це буде цікаво. Да. Ну, є якісь основні вимоги? Наприклад, все одно українська пісня має бути, так? Обов'язково. Так. Тобто вони співають, наприклад, дві пісні на китайському, а дві на українській мові. Угу. Це обов'язкова умова конкурсу? Ні, не обов'язкова, але бажано. Угу. Ну, тут замітив, що закордонні учасники завжди на це звертають увагу.
Наші то безумовно, каже, але от китайці, у нас же є заявки, там програми і все так далі. А яка взагалі географія от країн? Тому що я читав, що була і з Великобританії також в якийсь рік були учасники. Так, це була, знаєте, вона родом з Закарпаття, Сюзанна Касо. Пінська, але от вона вчилася там і приймала у нас участь. І була у нас один там Бразилія, Ізраїль. Так. А от яка мотивація у людей, от у учасників є, то ну що вони дістають, коли вони виграють? Якщо от стільки людей їдуть, стільки людей беруть участь, це якісь у них є, ну в будь-якому випадку, якийсь їм має бути стимул. Що, так, стимул. Так, стимул, да. Ну скажімо так, ну грошових поки премій в нас немає, тому що. Нема поки що таких спонсорів, щоб нам це залучили. Ми дипломи вручаємо, медалі, скажімо, кубки, гран-при. Що це надає, скажімо так? От це в першу чергу цікаво студентській молоді, розумієте, скажімо. Тому що, ну, бо це, по-перше, для викладача доробок, що як він працює, можна говорити, як класний педагог, так далі. Але коли його студенти становляться лауреатами, це йому допомагає підвищенні кваліфікації, і зарплату більше можуть зробити і так далі. От студентам це дає, наприклад, так, що у нас участвують студенти, вірніше, скажімо, з коледжа. Ми даємо такий грант, пропозицію на безкоштовне навчання, наприклад, Драгоманова університет, чи там до Поплавського. Тобто є домовленості? Є заохочення таке. Uh-huh. Я не кажу, що багато, але може бути один-два. Ми даємо таке, знаєте, дорогу, шлях до навчання, да, і гроші. І гроші не треба буде платити. А можете ви хоч приблизно підрахувати, скількох молодих талантів ви відкрили за час проведення цього фестивалю? Скільком дали ось цей перший поштовх? Ну, я можу сказати, знаєте, так, декілька слів, знаєте, про володарів гран-при. Тому що ясно, що є і перші місця, це теж доробок, так далі. Скажу вам так, що, наприклад, є така у нас саксофоністка Вікторія Саксі з Києва, котра, граючи на саксофоні, танцює степ. Знаєте ж, такі старі. Так, да, знаю. Да. Плюс вміє співати і автор-композитор. От. Її гастролі – Корея, Японія, Індія. І ми гордимося такими нашими, от, я рахую, з Білорусі є, і прізвище не буду називати, стали солістами декілька філармоній білоруських. Із Росії до 2014 року у нас багато було учасників, студентів, котрі зараз в Москві виступають. Тобто провідних філармоніях Росії і Європи. Ми знаємо, що наші гості для нас приготували такий невеличкий музичний сюрприз, так і можна це назвати тізером, таким заохоченням невеликим, для того, щоб ми ще більше пройнялися ось цим настроєм цього конкурсу. Будь ласка, ми би хотіли почути те, що ви для нас приготували. Так, дві пісеньки приготували. Будь ласка, ми з радістю їх послухаємо. Я вибачаю, скажіть, про що вони? Тобто на англійській мові, я знаю. А. Так що? Це джазові стандарти. Перша пісня «My Funny Valentine», вона якби про кумедного Валентина, про кумедного дослівно. Так. Слухай. Я не можу перекладати так, трошки таким низьким голосом, як це. Ну, прошу, прошу вас. Don't change your hair for me. Not
if you care for me, stay a little Valentine, stay. Each day is a Valentine day. Дуже гарна, так, романтична пісня. Я, чесно кажучи, заслухалася. Мені нагадало Біллі Холідей, Ніну Сімон, Еллу Фіджеральд. Тут в такому ключі дуже гарно, дуже. У мене ще є питання до наших молодих виконавців і учасників. На вашу думку, в нашої країни, в нашій країні створені сприятливі умови для того, щоб молоді таланти могли розвиватися? Ось на вашу думку. Для вас все готово? Готовий такий стартовий майданчик, з якого би ви могли ось розпрямувати? Примити крила і полетіти, якби захотіли розпочати власну творчу кар'єру? Чесно кажучи, я б не сказала, що дуже є умови, але, слава Богу, нам на нашому шляху попадаються люди, які дійсно від Бога, які нам допомагають розвиватися в цьому, які допомагають добиватися чогось. А це, я вам скажу, не у кожного є такі шанси. Ось так, приємно так, чути, може, так? Може, давайте ще одну пісеньку послухаємо, коли підготували? Вже дві пісні, так? Одну, так. Приблизку можна додати? Будь ласка, будь ласка. Тому що хотіли би сказати, знаєте, про директора ж їхнього, а там дуже красива, тендітна, лагідна, розумна, молода Наталія Шетеля, їхній директор. І я хочу від імені і студентів, і особисто від себе, що вона завжди нас підтримує в організаційному варіанті і так далі. Я думаю, що її маленькі є доробок і туди, що вони так, от скажем, працюють. І ми також приєднуємося, да, передаємо подяку за те, що розвиваєте такі таланти і допомагаєте їм втілювати, да, свої, да, мрії, да, в життя. Ну, кажу, іще, вибачаюся, іще у нас один є заклад музичний, це музичне державне училище, котре готує професійних музикантів і так далі. І дуже багато з того училища у нас буває учасників, члени журі. От, і там теж жінка керує, розумна, талановита, як диригент. Кажу, мабуть, її оркестр народних інструментів один з кращих на Україні. І я теж хочу їй подякувати у ці пасхальні, скажімо, свята. Що так само Світлана Іванівна, Стегней, я вам дякую так само за підтримку у нашій справі творчій, особисто в Закарпатському Дельвейсі. Ви завжди нам допомагаєте. Дякуємо, що долучаєтеся. Да. Приємно, що гості ось так бачите на своєму творчому шляху, йдучи до успіху, вони не забувають усіх тих, хто допомагає їм, підтримує і хто народжує такі чудові таланти. Звичайно, мені би хотілося послухати і далі ваші пісні, але, на жаль, наш час дуже обмежений, і мені б хотілося знову повернутися до конкурсу «Карпатський Дельвейс», щоб ви сказали, чи можна іще долучитися до конкурсу як конкурсант, є ще можливість така стати учасником? Ну, скажімо так, ми вже закінчили, тому що він розпочинається 25 квітня, тобто через тиждень. Так, вже з незабаром. Да, незабаром, да, ну, вже, от, тобто ми вже заявки прийняли, але як виключення, це може бути чи студент музичного училища, чи коледжу культури, ми можемо піти на це. От, вже за меж ми не приймаємо. Тому що... Гала-концерт буде 28-го, так? 28-го, да, в Ляльковому театрі. Запрошуємо всіх. На Одесі день початок і вас запрошуємо. Тобто телеглядачі, 28 квітня, Ляльковий театр, гала-концерт. Я впевнений, там, взагалі, які там будуть з усіх абсолютно напрямків, будуть вибрані по одному артисту чи по декілька? Будуть вибрані, значить, володарі гран-при, перше місце і ще дуже цікаве. Може бути друге місце, але ж може бути таке цікаве, що ми... Так буде там якісь чи глядацькі симпатії, чи щось таке, як у нас популярне. І таке може бути, безумовно. Чи спеціальний приз від журі, як на Каннському кінофестивалі. Так, є, ну, можливо, не такі коштовні, але вони обов'язково існують. Ну, я ще хочу додати, що 25-го початок, в Ляльковому театрі в 10 розпочинається Закарпатський Дельвейс, 12-й міжнародний конкурс. Всіх запрошуємо. 26-го конкурсні прослуховання в Ужгородському коледжі культури і мистецтв. З 9:30 до вечора, поки закінчить, це буде найцікавіше, я думаю, інструментальні, вокалісти і так далі. А це відкрите взагалі про конкурс? Да, так, це відкрите, всіх запрошую, да, безкоштовно, без нас, все відкрите, будь ласка. Це прекрасно. Що можна ось так ось приєднатися і відчути навіть себе на хвилинку членом журі. Звичайно ж, долі артистів судити ви будете не в силі, але ось оцінити їхні таланти ви зможете. Ми дякуємо нашим гостям за таку музичну хвилинку. Дякуємо, що інформаційно нам майже все розповіли про цей фестиваль. Я хочу нагадати, що говорили ми з нашими гостями про 12-й міжнародний конкурс-фестиваль дитячого, юнацького та молодіжного мистецтва «Закарпатський Едельвейс-2020».
2017. І прийдемо, обов'язково послухаємо і вас, і всіх інших, тому що це дуже класно. Нагадаю, що до нас в гості завітав Сергій Барвік-Карпатський, президент міжнародного конкурсу фестивалю «Закарпатський Ідельвейс», Ульяна Донецька, студентка Ужгородського коледжу культури та мистецтва, та Давид Блонер, співак і просто успішний та талановитий молодий чоловік. Ми не прощаємося з вами, побачимося вже через декілька хвилин, а зараз до вашої уваги випуск новин.